пісні линуть, піч палає, козачок гостей вітає. Заклад, що розташований в Переяславі Хмельницькому, дуже схожий на 9 своїх братів по всій Україні. Він здіймає у вітанні крила млина, вказуючи водіям шлях до ресторану, кланяється гостям важкими головами соняшників і широко розкриває руки, готовий обійняти кожного, кому до серця українська кухня та народна енергетика. Переяславці вже любовно назвали ресторан своїм 28-м музеєм. Близько року тому він з'явився тут, щоб органічно продовжити розповідь про славне і повсякденне минуле міста. Тому іноземці так і крутять на всі боки головами, розглядаючи глечики та ступи, прядки і сита. Причому частина цього стародавнього добра привезена з далеких сіл самими гостями. Навіщо пропадати унікальному хендмейду? Нехай ще послужить людям як прикраса. От і українську піч у козачку теж вирішили відродити та повернути на ресторанну кухню як вірного помічника. Тому що не може сучасна техніка перевершити цей витвір пращурів, у якому палаюче дерево надає їжі цілу гаму ароматів. Капусняк або окуліш, що варилися в печі, ніколи не переплутати зі звичайними. Їх вирізняють несамовиті димні пахощі, які проникають крізь глиняний посуд і змішуються з запахом всіх компонентів. Багато страв тут не варяться, а мліють в гарячому попелі, щоб не втрачати корисних властивостей. Наприклад, борщ зі свинячими реберцями проводить у теплі по 4-5 годин. Зате, коли гостеві подають його на тарілці зі сметаною та зеленню, здається, наче нічого більш апетитного на світі і не існує. І мовчить всі, хто не знає смаку печені із кроликом і лисичками. У чому секрет? Через вузьке горлечко усі аромати та соки продуктів запечатуються у горщику під скоринкою, щоб їжа була духмяною та поживною. І чи можливий золотистий відтінок на домашніх ковбасах, якщо їх не смажити у печі? От і працює вона у козачку зранку і до пізнього вечора. Адже і пампушок потрібно до борщу напекти, і пиріжків рум'яних. До того ж, гостям дуже полюбився домашній хліб із пшеничного борошна з горіхами та родзинками. Магазинного їм тепер навіть і не показуй. Ось і доводиться кухарям самим тісто місити і самим його у піч ставити, а точніше саджати. Дбайливо, з любов'ю, тому що не терпить хліб протягів та грубих рук. Не підніметься, не запахне на всю околицю. Отож, не дізнаються люди про те, що козачок вже приготувався до зустрічі гостей. Напік, наварив, як століттями це робили наші прадіди, доблесні козаки та працьовиті землероби. Але поки ми співаємо їхні пісні, їмо їхній хліб та пам'ятаємо про минулі подвиги, козацькому роду не буде переводу.